Мені присутні сьогодні наша тема, звичайно, імунітет з початком весни. Ми всі з вами розуміємо, наскільки це важливо. І не може бути здорового імунітету без здорового організму. Як ми з вами розуміємо, ми обов'язково повинні над цим підтримувати своє здоров'я, особливо свого організму, так? І обов'язково за цим слідкувати. Як говорила Олена, сюди все входить, все повинно бути в комплексі. Так? Не може працювати якась система, якийсь орган сам по собі, да? Якийсь справлятися з імунітетом, а інший ні. Тобто все повинно йти так, як воно злагоджено працювати, да? Так, як і будь-яка робота. Тому, завдячуючи компанії NSP, вона розробила саме таку програму, яка так і називається «Здоров'я шлунково-кишківного тракту», там українською мовою. І ця програма, вона працює як повністю на весь організм. Так? Я хочу коротенько, просто прям дослівно вам зараз зачитати ту інформацію, яка, чому саме ми обираємо цю програму, да? Для чого вона існує взагалі і який вплив на нас, на кожного з нас вона має. Значить, ця програма дасть змогу очистити шлунково-кишковий тракт від грибів, паразитів і відновити його нормальну роботу. Ця програма усуне біль у шлунку, вздуття кишківника, запори та інші дискомфортні стани. Допоможе налагодити якісне засвоєння їжі, створить умови для ефективної боротьби з зайвою вагою, покладе основи зміцненню імунітету, дихальної, опорно-рухової та інших систем, підвищить рівень енергії. Я думаю, ви всі згодні, це все дуже важливо для кожного з нас. І ця система травлення не лише забезпечить організм харчовими речовинами, а й виконує функції перетравлення, детоксикації, бере участь в обміні речовин. Здорова мікрофлора кишківника – це міцний імунітет. Крім того, від здоров'я нашого ЖКТ безпосередньо залежить якість засвоєння організмом поживних речовин, включно з тими, що використовуються в рамках реабілітації інших систем нашого організму. Тому ми рекомендуємо проходження цієї програми кожному, хто турбується про своє здоров'я. І показання, як уже Олена сказала, так? Показання до використання цієї програми. Порушення в роботі шлунково-кишкового тракту, зокрема, проблеми з перетравленням та засвоєнням їжі, біль у шлунку, кишківнику, вздуття кишківника, закрепи та інше. Порушення обміну речовин, зайва вага, синдром хронічної втоми, необхідність відновлення інших систем організму, зокрема, це імунна, дихальна, опорно-рухова і серцево-судинна. Тобто, ми бачимо, все дуже важливо для нашого нормального життєдіяльності. Да. Для того, щоб ми функціонували так, як злагоджено, так, як нам хочеться проснутися, да? Не просто встати, як ото кажуть, стягти себе з ліжка, з гарним настроєм і з таким гарним настроєм, в гарному стані засипати. Тобто для цього треба працювати над собою. Це не так просто. Да? Однією пігулочкою, двома-трьома пігулочками ми ніколи не зможемо отримати того, що ми хочемо. Тому, завдячуючи цій програмі, наша команда на основі мінімально 7 продуктів створила марафон в телеграм-каналі.